Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Прошу уваги. На позачергову 44-ту сесію міської ради 8-го скликання із 38 обраних депутатів прибуло 26. Згідно з статтею 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною. Сесію оголошую відкритою. На жаль, продовжують гинути наші військові. Ми сьогодні вручили повідомлення про загибель нашому лубенцю, старшому матросу Єрем Віталію Олексійовичу, військова частина А2802 в районі одного з населених пунктів Курської області Російської Федерації. Прошу вшанувати пам'ять військового, який загинув, захищаючи нашу державу, та захисників і захисниць, які протягом багатьох років, захищаючи, поклали свої голови за нашу державу, за Україну. Хвилину мовчання. Для підрахунку голосів при голосуванні необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную до складу лічильної комісії обрати колег-депутатів Інну Обмок, Юрія Палигу, Ольгу Марченко. Хто за такий склад лічильної комісії, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Пропоную до секретаріату обрати колег-депутатів Володимира Бондаренка та Мирослава Костенка. Хто за такий склад секретаріату, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти, утримались? Немає. Шановні колеги, для проведення поіменного голосування члени комісії розподіляє обов'язки між членами комісії, про що зачитує протокол засідання члени комісії. Будь ласка. Протокол засідання лічильної комісії Лубенської міської ради Лубенського району про розподіл обов'язків між членами лічильної комісії. Присутні депутат Палига Юрій Вікторович, Обмокіна Федорівна, Марченко Ольга Олексіївна. Розподіл обов'язків між членами лічильної комісії. Вирішили головою лічильної комісії обрати Палигу Юрія Вікторовича, секретарем лічильної комісії обрати депутата Марченко Ольгу Олексіївну і членом лічильної комісії обрати Обмокіну Федорівну. Шановні колеги, є пропозиція підтримати і затвердити протокол лічильної комісії. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. В залі 28 депутатів міської ради. Шановні депутати, питання пропозицій щодо порядку денного позачергової 44-ї сесії міської ради 8-го скликання обговорено на засіданнях постійних депутатських комісій, колеги Лубенської міської ради та надіслано вам на електронну пошту. Пропоную порядок денний взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти, утримались, немає. На адресу міського голови надійшло звернення від депутата фракції політичної партії «Європейська солідарність» Лубенської міської ради Олександра Логінчука про внесення на розгляд Лубенської міської ради проєкту рішення. Просимо скликати позачергове, сьогодні позачергове засідання воно є. Проєкт рішення Лубенської міської ради про звернення депутатів Лубенської міської ради до президента України, голови Верховної Ради України, уповноваженого Верховної Ради з прав людини щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісті зниклих захисників Сил оборони України та сприяння визволення їх з полону. Є проєкт рішення, є звернення. Ми на колегії його, Олександра Миколаївича не було на колегії, ми його не залишили поза увагою, ми його планували розглянути по-різному, але як вирішить сесія, це перше. І друге, сьогодні в нас на рівні Лубенської районної військової адміністрації, йде зустріч в 11-й годині сімей або безвісті пропавших, або полонених із представником уповноваженого нашої країни Лубенця з прав людини по Полтавській області приїжджає Носенко і зустрічається з сім'ями з усього нашого Лубенського району. І ми з цього питання запросили керівника одного із напрямків Лубенського ТЦК Сергій Миколаєвич Даценко, начальник групи психологічної підтримки персоналу. Якщо ви не будете заперечувати,
перед початком голосування за внесення даного проекту рішення до порядку денного заслухати Даценко Сергія Миколайовича. Нема заперечень? Ну, щоб роз'яснили нам, щоб ми розуміли, про що йдеться мова. Будь ласка. Доброго дня, присутні. Я вибачаюся за свій голос на лікарняному. Щоб більшість із вас мене знають, але повторюсь, я виконую на даний час я виконую обов'язки начальника групи психологічної підтримки персоналу Лубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Одним із моїх напрямів моєї службової діяльності є супровід документів військовослужбовців, які загинули, безвісти зникли в полоні. На даний час, починаючи із 22-го року, коли почалася повномасштабна війна між Російською Федерацією і Україною, у нас зареєстровано 75 чоловік, які безвісти зникли, і 4 чоловіка, які перебувають в полоні. Що по ним можна сказати? В принципі, всі ті, що були останні, в принципі, документи оформлені, і сім'ї отримують кошти, які йдуть від держави. Це в районі 120 тисяч. Це ті люди, які офіційно там без юридичних там нюансів, практично всі вони отримують. І полонені, і за виключенням зараз не отримують поки що документи на обробітку. Це ті люди, які нещодавно безвісти зникли і попали в полон. От. Ну, їх таких небагато, там, мабуть, більше десь чоловік 7, які поки що кошти не отримують. Ті, які люди офіційно зробили документи, оформили, підходять до нас в РТЦК, і в 10-му кабінеті соціологи працюють, і вони отримують через військові частини отримують кошти від держави. В який порядок отримання? Сергій Миколайович, ми не за порядок отримання, тут більше за визволення з полону та пошуку. Ну, тут іменно якраз це питання. Олександр Миколайович, так я розумію, іменно це питання. Визволення з полону та повернення. Значить, визволенням займається частково військова частина, там, де пропав військовослужбовець, і займається декарнізація як цивільно-військове співробітництво. Цивільно-військове співробітництво. Вони займаються пошуком на тих територіях, де територія відвойована, пошуком, передачею, перемовинами із тією стороною на те, щоб того військовослужбовця або внести його в списки полонених, або безвісти зниклих, і йде обмін тілами. Функції в РТЦК такої як функції, як пошук військовослужбовців, немає. Ми можемо через представника, у кожній військовій частині є представник ЦВС, ми можемо йому зателефонувати, можемо уточнити, чи він числиться в списках безвісти зниклих, чи в списках полонених. Функції розшуку військовослужбовців, які безвісти зникли або полонь, в РТЦК немає. Може, якісь іще є питання конкретні? От. Ми намагаємося, у нас є телефони військової частини, намагаємося різними путями. Бо теж багато родичів приходять, чого ви не шукаєте і тому подібне. Ну, пояснюю, любими способами пояснюю, що в нас такої функції немає. Ну, ситуація, ви, як депутати, ви, я думаю, розумієте і знаєте, яка ситуація. Різними путями розмовляємо, вислуховуємо прокльони і тому подібне, але якось з людьми працюємо, домовляємося і намагаємося розшукати. Деякі люди бувають розшукані, недавно безвісти зниклий знайшовся, так що якусь роботу ведемо. То, що в наших межах і межах наших повноважень. Саме Миколаївич, наполягаєте на внесенні до сесії? Чи послухаємо ще вповноваженого сьогодні та винесемо на наступну, вже з урахуванням того, що сьогодні сказали? І...
щоб уже і послухаємо, і наша група спеціалістів буде сьогодні там також на 11 годину з управління соціального захисту, із міської ради. Почуємо матерів і дружин, які там будуть, сім'ї, і тоді вже в цілому із звідсіля, звідтіля підготуємо узагальнений таке проєкт рішення. Добре? Колеги, тоді я не виставляю його на. Тоді прошу порядок денний прийняти в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти, утримались, немає. Переходимо до розгляду питань порядку денного. У мене була ще одна заява, але це звернення, тому ми її розглянемо в робочому порядку, тим паче, що сьогодні в Різному буде інформація якраз по цьому питанню. Артем Борисович, по цьому питанню буде якраз те, що ви запитуєте. Перше питання про внесення змін до програми відеоспостереження «Безпечне місто». Будь ласка, Наталя Медведовська. За 25 рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження фінансового плану комунального підприємства Лубенська міська клінічна стоматологічна поліклініка Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області на 2024 рік у новій редакції. На комісіях програма фінансування підтримки комунального підприємства Лубенська лікарня інтенсивного лікування було розглянуто. Всі, так сказати, позиції предоставлені. Є пропозиція взяти за основу. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти, утримались. Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 28 рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства Лубенська лікарня інтенсивного лікування Лубенської міської ради Лубенської районної Полтавської області на 2022-2024 роки у новій редакції. Будь ласка, Юрій Вікторович. На комісії також це питання було розглянуто, запитань немає, є предложення прийняти за основу. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 27 рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження фінансового плану комунального підприємства Лубенська лікарня інтенсивного лікування Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області на 2024 рік у новій редакції. Юрій Вікторович, будь ласка. На комісіях було розглянуто новий фінансовий план. Так що є пропозиція прийняти за основу. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 28 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми надання додаткових медичних послуг понад державні гарантії медичного обслуговування населенню Лубенської територіальної громади на 2022-2024 роки у новій редакції. Юрій Вікторович. На комісіях розглянуто, це було те, що на вічну основну програму додатково було внесено для наших хворих, тому є пропозиція взяти за основу. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти, утримались, немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 28 рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження програми підвищення рівня надання медичної допомоги, збереження здоров'я населення, розвитку та підтримки комунально-комерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Лубенської міської ради» на 2022-2024 роки у новій редакції. Юрій Вікторович. Це питання також на комісії по ПМСД було розглянуто, вся програма вивчена, тому є пропозиція взяти за основу. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 28 рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області» на 2024 рік у новій редакції. Юрій Вікторович. Ну, до того розглянутого питання по зміні програми також пройшло і затвердження фінансового плану. Тому є пропозиція взяти за основу. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти, утримались, немає. Пропозиції в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 28. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження розпорядження Лубенського міського голови, прийнятий у міжсесійний період. Мирослав Володимирович. На комісії з поповнення бюджету цей практичний розділ, то пропоную за основу. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Пропозиції? В цілому. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 27. Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до показників бюджету Лубенської міської територіальної громади на 2024 рік. Мирослав Володимирович, будь ласка. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Доповнення. Є доповнення. Надійшов лист звернення від командира військової частини А0222 з приводу капітального трансферту державному бюджету. Пропоную врахувати у сумі 200 тисяч, а також звернення старости Вовчицького старостинського округу виділити 41 тисячу на ремонт дороги комунальної власності по селу Вовчик. Є можливість за рахунок цільових благодійних внесків, грантів та дарунків спрямувати 41 тисячу на цей напрямок. Пропоную зі змінами та доповненнями твердити проєкт рішення в цілому. Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались. Немає. З доповненнями є пропозиція прийняти даний проєкт рішення в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 26. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про прийняття у комунальну власність Лубенської громади матеріальних цінностей. Мирослав Володимирович, будь ласка. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Пропозиції? В цілому. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 28. Рішення прийнято. Наступне питання про приватизацію шляхом викупу орендарем нежитлового приміщення по вулиці Монастирській 4А в місті Лубни. Пропоную проєкт рішення взяти за основу. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати за основу. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 17. Рішення не прийнято. Наступне питання. Про включення нежитлової будівлі по вулиці Петра Лубенського, 34В, міста Лубни, до переліку об'єктів малої приватизації, комунальної власності Лубенської територіальної громади, що підлягають приватизації. Будь ласка, Мирослав Володимирович. На комісії проєкт рішення розглядався. Пропоную взяти за основу. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались. Немає. Пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 27. Рішення прийнято. Наступне питання. Про приватизацію шляхом викупу орендарем нежитлової будівлі по вулиці Петра Лубенського, 34В, міста Лубни. Мирослав Володимирович. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались,
Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 27 рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної частки паїв на Турі на місцевості. Олексій Федорович, будь ласка. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції? Пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 28 рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки та надання в оренду нерозподіленої земельної ділянки ТОВ «Щедрилан 2019». За основу. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти? Утримались? Немає. Пропозиції? В цілому. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 24 рішення прийнято. Наступне питання. Про надання земельної ділянки в оренду Медведєву ОС. За основу. За основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 25 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження землепорядної документації. Будь ласка. За основу. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції? Це гараж, побудований гараж на вулиці Монастирській. Він не введений в експлуатацію. Для того, щоб його ввести в експлуатацію, потрібно отримати... оформити право користування земельну ділянку. Громадянка, власник земельної гаража звернулася до нас, ми виступили замовником з виготовлення документації, а вона проплатила її. Колеги депутати, пропозиція. В цілому, хто за, прошу проголосувати, голосування поіменне. За 13 рішення не прийнято. Наступне питання. Про надання в оренду земельних ділянок, невитребуваних земельних часток паїв ТОВ «Колос ОК Плюс». Олексій Федорович, ТОВ «Колос ОК Плюс». Наступне питання. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 24 рішення прийнято. Наступне питання. Про надання земельної ділянки у спільну оренду ФОП Оробей ОІ та ФОП Оробей ТВ. Будь ласка. За основу. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає пропозиції. В цілому. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 25 рішення прийнято. Наступне питання. Про надання земельної ділянки в оренду Гармаш Наталії Васильівні. За основу. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти? Утримались? Немає. Пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 27 рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, надання земельної ділянки в оренду Гриценко Антону Григоровичу. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Пропозиції? В цілому. В
цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 25 рішення прийнято. Наступне питання. Про відмову у наданні земельної ділянки в оренду. За основу. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти. Утримались. Немає пропозиції. Тому що громадянин порушення вимог законодавства звертається передати в оренду земельну ділянку комунальної власності, яка є на сьогоднішній день не сформована, і земельні ділянки державної та комунальної власності передаються в оренду лише на аукціони через конкурс. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 25 рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту. Будь ласка. За основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти. Утримались. Немає. Пропозиції. В цілому. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 26 рішення прийнято. Наступне питання про надання права користування чужої земельної ділянки для забудови на умовах суперфіції. Будь ласка. За основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти. Утримались. Немає пропозиції. Пропустимо зняти пункт 2, виключити пункт 2 з даного проекту у зв'язку з незатвердженням землепорядної документації на земельну ділянку. Є пропозиція пункт 2 даного проекту рішення виключити. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти. Утримались. Немає. Зі змінами. Даний проєкт рішення, пропозиція в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 26 рішення прийнято. Наступне питання. Про надання земельних ділянок громадянам у власність. Будь ласка. За основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти. Утримались. Немає. Пропозиції. В цілому. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 26 рішення прийнято. Наступне питання. Про передачу земельних ділянок у державну власність. Будь ласка. За основу. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти. Утримались. Немає. Пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 23 рішення прийнято. Наступне питання. Про припинення прав користування землею, будь ласка. За основу. За основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти. Утримались. Немає пропозиції. В цілому. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 26 рішення прийнято. Наступне питання про поновлення прав користування землею. За основу. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти. Утримались. Немає пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 26 рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволів на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. За основу. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти. Утримались. Немає пропозиції. В
цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 22. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ Unicrane Network Solutions. За основу. Пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти? Утримались? Немає. Пропозиція? В цілому. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 23. Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Будь ласка. За основу. За основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти? Утримались? Немає. Пропозиції? В цілому. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 26. Рішення прийнято. Наступне питання – надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Кияшку Сергію Борисовичу. Будь ласка. За основу. За основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти? Утримались? Немає. Пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 26. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок. Будь ласка. За основу. За основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 26. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок АТ «Полтаобленерго». Будь ласка. За основу. За основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Пропозиції? В цілому. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 25. Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування, сівозміни та порядкування угідь на земельну ділянку за межами села Литв'яки. В зв'язку з незатвердженням землепорядної документації просимо зняти дане питання. Є пропозиція дане питання з порядку денного зняти. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування, сівозміни та порядкування угідь на земельну ділянку за межами села Березівка. В зв'язку з незатвердженням землепорядної документації просимо даний проєкт рішення зняти з порядку денного. Є пропозиція даний проєкт рішення з розгляду зняти. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Наступне питання. Про включення до переліку земельних ділянок, які можуть бути висені на торги, земельні ділянки з кадастровим номером 307. Олексій Федорович. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 26. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження умов проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди на земельну ділянку за межами села Солониць Лубенського району, кадастровий номер, останні 4 цифри, 307. За основу. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Пропозиція? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 26. Рішення прийнято.
Наступне питання про включення до переліку земельних ділянок, які можуть бути виставлені на торги. Будь ласка. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Будь ласка, Олександр. В зв'язку з затвердженням документації просимо зняти з розгляду абзац перший щодо земельної ділянки по проспекту Володимирському біля садиби номер 1 по вулиці Липинського, площею 646 метрів квадратних. Із пункту першого, абзац перший, пункт перший, абзац перший, виключити. Хто і внести відповідні редакційні зміни, щоб... І внести відповідні редакційні зміни для завершення підготовки проєкту рішення. Так. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти? Утримались? Немає. Є пропозиція зі змінами даний проєкт рішення прийняти в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 26. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження умов проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди на земельну ділянку по вулиці Київській біля будинку номер 11М у місті Лубни. Будь ласка. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 27. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження умов проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди на земельну ділянку по проспекту Володимирському біля садиби номер 1 по вулиці В'ячеслава Липинського у місті Лубни. Будь ласка. В зв'язку із незатвердженням землепорядної документації просимо зняти дане питання з порядку денного. Є пропозиція дане питання з порядку денного зняти. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Наступне питання. Про віднесення земельних ділянок до самозаліснених. За основу. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Це питання проти? Утримались? Комісії, немає. Будь ласка. Не підтримала дане рішення. Олександр Ильич, поясніть декілька для того, щоб депутати... Указом президента України від 7 червня 2021 року про деякі заходи щодо забезпечення та відтворення лісів та від 29 вересня про рішення Ради національної безпеки і оборони України від 29 вересня 2022 року про охорону, захист, використання та відтворення лісів України в особливий період передбачено проведення ідентифікації, виявлення самозалісних та придатних для створення лісів земельних ділянок державної та комунальної власності з метою їх подальшого використання для досягнення оптимістичності лісистості України, а також запроваджено екологічну ініціативу президента України «Зелена країна», якою передбачено висадження 1 мільярду дерев протягом 3 років і збільшення площі лісів на 1 мільйон гектар за 10 наступних років. У 2022 році були внесені зміни до Земельного кодексу України, а саме Земельний кодекс був доповнений статтею 57 значком 1 «Самозаліснені землі». Самозаліснена ділянка – це земельна ділянка будь-якої категорії земель, крім земель лісогосподарського призначення, природо-заповідного та іншого природоохоронного призначення площею понад 0,5 гектар, вкрита частково чи повністю лісовою лісистістю, заліснення якої відбулося природним шляхом. Віднесення земельної ділянки до самозалісної ділянки здійснюється шляхом внесення до Державного земельного кадастру відомостей про належність всіх її угідь та до угідь самозалісної ділянки. Земельна ділянка вважається самозалісною ділянкою з дня внесення зазначених відомостей до Державного земельного кадастру. До Лубенської міської ради звернулося Державне підприємство «Ліси України» із переліком понад 100 земельних ділянок, які виявлені і вважаються ними самозалісними. Відповідно до цієї статті, рішення про визнання ділянки самозалісною приймається органом місцевого самоврядування за поданням саме цієї установи Державного підприємства «Ліси України». Ми даний проєкт рішення виносили на травневу сесію, тоді депутати не підтримали. Після цього до нас звернулися
повторно департамент екології та природних ресурсів Полтавської військової адміністрації з проханням розглянути дане питання та прийняти позитивні рішення чи обґрунтовані відповіді громади щодо погодження віднесення потенційно залісних земель, які мають кадастрами до самозалісних, а також лист Лубенської окружної прокуратури, яка просить надати інформацію щодо розгляду даного питання, оскільки було виявлено території Лубенської громади 1538 потенційно залісних земель ділянок площею 15510 гектар. Коли ми готували цей проєкт рішення, нам було детально розглянуто пропозиції Державного підприємства «Ліси України», і на сьогоднішній день винесені ті ділянки, які ми пропонуємо визнати самозалісними, які не мають ніяких суперечностей ні з боку або заперечень від зампорядника місцевого, старости місцевого і нашого управління. Інші ділянки, які є суперечними, є ділянки, які категорично ми будемо заперечувати при визнанні самозалісними, є частина ділянок, які будуть розглянуті, і ці питання будуть вирішені. Це, так би мовити, перший крок для того, щоб виконувати укази президента і вимоги від виконавчих органів державної влади. Яка там загальна площа, те, що ми пропонуємо до сесії? Близько 52 гектар. Нам пропонувалося 15 тисяч, ви говорите, так? 15 тисяч. Управління відпрацювало в межах 54 гектарів. Те, що, мабуть, вже воно так заліснилося, що там іншого варіанту вже й немає. Колеги, є пропозиція. Ми за основу проголосували. Є пропозиція в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 9 рішення не прийнято.